Було прийнято рішення про відзначення грошовими преміями кращих учнів і вчителів міста Тернополя, тому що сесія міської ради було прийнято рішення, згідно якого виділені кошти для преміювання кращих учнів і вчителів. Сьогодні було виділено кошти для нагородження тих вчителів, вчителів початкових класів, чиї класи визнані найкращими в місті. Це один клас, який зайняв перше місце, і по три класи, які зайняли друге і третє місця відповідно. Вони отримують грошові премії. За перемогу у конкурсі «Найкращий кабінет початкових класів» премією у розмірі 1000 гривень нагородять учителя Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов. Друге місце поділили між собою педагоги 4-ї, 19-ї та 29-ї шкіл Тернополя. Вони отримують грошову нагороду в розмірі по 500 гривень. Третє місце у конкурсі та премію по 300 гривень вибороли вчителі школи-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука. Тернопільського навчально-виховного комплексу «Школа-колегіум патріарха Йосипа Сліпого» та загальноосвітньої школи економічного ліцею номер 9. Виділив сьогодні виконком Тернопільської міськради і гроші для нагородження переможців Тернополезнавчої олімпіади. Саму видачу премії ж нагороду проведе управління освіти, воно вкаже терміни, коли збере цих учнів і вчителів для того, щоб ці гроші отримати. А це премії в розмірі там від 300 до 1500 гривень, відповідно, за відповідно місце і за відповідну категорію. За перше місце переможцям Тернополезнавчої олімпіади передбачена винагорода у розмірі 1500 гривень. За другий і третє призові місця – 1000 гривень. Для вчителів за перше місце визначено премію у розмірі 1000 гривень, за друге – 500, за третє – 300.